Йому назавжди 33. Хороброму та відданому захиснику Михайлові Балажу. Закарпатець був військовослужбовцем 128-ї окремо гірсько-штурмової закарпатської бригади. Є один із тих, хто у найважчі часи для нашої країни зміг дати свідоцтво любові. Шлях кожного воїна подібний до швидкого палахкотіння зірки. Він визначений терпінням, але позначений великою любов'ю до Бога, людей і батьківщини. Військовослужбовець боронив державу на Сході, був вірним присязі та батьківщині. Не боявся глянути в очі ворогу та хоробро йшов у бій. Під час одного з запеклих протистоянь з ворогом ворожа куля забрала життя Михайла. Трапилося це 20 січня 2024 року. Ми зустрілися з обличчям смерті, яка прийшла в 33-літньому возрасті. На превеликий жаль, ми знаходимося в такий період нашої держави, що сусід, якщо його можна так назвати, приходить, забирає, вбиває. Сусід, який втратив всяку духовність, всяку мораль. Сусід, який втратив майже все людське, чоловічеське, який забуває над тим, що прийде час, коли прийдеться стати перед нашим Творцом і дати відповідь. Аби віддати шану та попрощатися з полеглим захисником, до Свято-Михайлівського храму у селі Нове Давидково прийшли рідні, друзі, побратими, колеги та односельчани. Він дав свою душу за кожного із нас, за кожного із людей, хто жив, живе чи буде жити на цій землі. Але згідуючи прикладу Спасителя, і наші воїни так само виконують цю заповідь. Кожен у храмі помолився, аби душа захисника знайшла спокій на небесах. Дякуємо Михайлу за його подвиг заради держави та всього українського народу. Пам'ять про кожного героя України житиме у серцях вічно.